Андрію, продовжую разом із прем'єр-міністркою України, міністеркою з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Іриною Верещук. Пані Ірино, добрий день. Добрий день. Днями уряд призначив Мінреінтеграції відповідальним за проєкт «Прихисток». Це такий спосіб українцям, які шукають тимчасове житло, його знайти, коли одні українці діляться з іншими своїми квартирами, дачами, будинками. Що означає для учасників програми те, що тепер Мінреінтеграції куруватиме? Найперше, я хочу подякувати тим українцям у 22-му році, які дали, відкрили свої домівки, а це більше 800 тисяч українців, які, власне, запропонували тим, хто переїжджає, і більше мільйона наших громадян отримали такий прихисток, а держава долучилася, принаймні, компенсовуючи комунальні. Так? І на сьогодні більше мільярда вже коштів було видано саме по програмі «Прихисток». Що означає, що Мінреінтеграції буде займатися? Це означає, що кошти будуть вчасно, це означає, що програма далі буде продовжувати свою роботу, так, і що люди можуть розраховувати на прихисток у 23-му році. А чи багато зараз нових переселенців, охочих саме в межах прихистку знайти собі житло? Чи там доступні ще опції? Опції доступні, але кількість зменшується. Ну, бо і кількість тих, хто переїжджає, зменшується. Угу. Але тим не менше ще можна так щось підшукати, якщо така необхідність є. Міжнародні донори нададуть Україні 17 мільйонів євро на житлове кредитування для внутрішньопереміщених осіб. На скількох людей вистачить цих грошей? Тому що 17 мільйонів на купівлю житла – це не так багато. Які взагалі є опції кредитування саме для ВПО? Так, ви праві, 17 мільйонів – це капля в морі в порівнянні з тим, що потрібно так залучити і які кошти потрібно залучити, щоб надати усім потребуючим житло. Однак, це програма нашої співпраці з німецьким урядом. Вона працює уже з 2021 року і зарекомендувала себе позитивно. Уже станом на сьогодні видано 650 кредитів, і цих 17 мільйонів, перепрошую, це лише додаткові кошти, коли уряд Німеччини, знову ж таки побачивши, що все працює прозоро і правильно, додає так до цієї кредитної програми у 2023 році. Для мене, я розглядаю цю програму як базову модель. Ми побачили, як можна працювати так, а зараз будемо масштабувати. Бо, погодьтеся, іпотечний кредит під 3% річних – це більш ніж вигідно. Так? І лише 6% першого внеску, причому, що можна реструктуризувати, коли у випадку є активні бойові дії на території, де брали кредит. Одним словом, це хороша програма, яку треба масштабувати. Але з іншого боку, кредит мають брати люди, у яких було житло, яким взагалі не треба було цієї іпотеки, не треба було кредитів для того, аби жити в своєму будинку. То якщо люди візьмуть зараз, якось потраплять в цю програму, іпотеку, і потім вони матимуть змогу отримати компенсацію за своє зруйноване майно? Так. Це різні програми, вони матимуть змогу, і вони не співвідносяться і не є взаємозалежні. У нас мільйони внутрішньопереміщених осіб, 650 людей, сімей, як ви сказали, по цій програмі отримали кредити. Тобто це дійсно одиниці. То як обирають тих, хто отримує пільговий кредит на житло? Там ціла програма і обирають рандомно. В прямому ефірі от можна буде побачити, і це знають люди, які подались. До речі, зараз на черзі так на отримання цього пільгового кредиту 30 тисяч українських громадян. Це великий запит. І я зверталась до уряду Німеччини, я постійно проводжу перемовини з ними. Це пані Свеня Шульце відповідає в даному випадку в уряді Німеччини за цей кредит. І прошу збільшити фінансування, а також звертаюсь до інших урядів і до донорів, щоб оцю модель взяли за базу і дали можливість нашим людям отримати такий пільговий кредит. Тобто, враховуючи чергу 30 тисяч людей, точніше 30 тисяч охочих, особливо надії немає, подаватися додатково тим, хто потребує такого кредиту, немає сенсу. Ні, є сенс подаватися, тому що ми шукаємо і інші програми, а вже маючи базу, так, ці люди подались і хочуть, щоб їм задзвонили і щось запропонували. Тому варто подаватись, варто збирати документи і варто вірити.
Отак. Особливо в Збройні сили України, і ще їм допомагати. Так? Ну, зрозуміло, що своє житло, це для людей, які його втратили, це така мрія, це задача на майбутнє, але станом на зараз є така опція, як модульні містечка, так, які будували і досі будують для переселенців. На вашу думку, наскільки взагалі вони себе виправдали? Чи варто державі далі витрачати гроші на модульні містечка? Дивіться, от проста математика. У нас на сьогодні в Україні 25 модульних містечок, так? В них проживає заледве 5 тисяч наших внутрішньопереміщених осіб. Ви правильно кажете, у нас 4,8 мільйона внутрішньопереміщених осіб. Чи є це ефективним? Ну, як на мене, краще вкладати кошти в соціальні гуртожитки, так? У нас багато житла по територіях, так, де живуть люди, яке, якщо його відремонтувати, буде придатним для того, щоб люди туди заїхали і вже обживались. Крім того, модульні містечка треба утримувати. Уряд Польщі, і ми їм за це дуже дякуємо, в 22-му році допоміг з встановленням, але тепер треба витрачати гроші, а я як колишній мер розумію, що ці гроші десь треба взяти, так, і не можна з людей вимагати плату за модульні містечка. Тому моя позиція – краще вкладати в соціальне житло для наших громадян. Але тим не менше, вчора, коли я готувалася до нашої розмови, я почала гуглити, що відбувається з модульними містечками. І купа новин, що в тій чи іншій громаді виділяють гроші на те, щоб там 12 модульних будиночків, ще скількись модульних будиночків. Я розумію, що це класна штука для якогось внутрішнього регіонального політичного піару будівництва цих містечок. Але, можливо, потрібна якась державна програма або чітка позиція з приводу того, що ми більше не будуємо модульні містечка, наприклад. Що ми і робимо? У нас щоп'ятниці є координаційний штаб з питань забезпечення прав ВПО. І, власне, сьогодні він відбудеться у нас на 13-ту годину. І ми знову ж таки звертаємося до ОВА, щоб рахувати гроші, так, і рахувати ефективність. Піар – це добре, але давайте будемо приземлено, так, тверезо дивитися на те, що ми робимо. Зрозуміла. Дякую вам дуже, пані Ірино, за те, що долучилися. Це Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка України, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій.